подія, коли автомобіль намагався виїхати з, ну, з парковки, скажімо так, комітетів Верховної Ради. Кілька осіб, кілька десятків осіб бросились на цей автомобіль, не давали йому проїхати. Одна особа постраждала, автомобіль також побили. Там порушено два кримінальних провадження. Перше – це за фактом дорожньо-транспортної пригоди отримання перелому ноги постраждалим, який було доставлено до лікарні. І інша подія – це хуліганські дії, коли побили автомобіль, розбили, ну, нанесли ушкодження автомобілю. Там уж також одна особа, організатор, активно затримана в порядку за статтею 296 частина 2 Кримінального кодексу і в порядку статті 208 її затримано. І також слідчий звернеться до суду про обрання запобіжного заходу. По дорожньо-транспортній пригоді, огляд міста події, будуть відтворені всі, ну, є достатньо відеозаписи, будуть розслідуватися.